Вітаю, друзі! Ну що, давайте говорити про важливі речі, про те, хто керує країною, куди він тягне країну, які перспективи нашої країни, і чи не перетворилась Україна на державу, на чолі якої організоване злочинне угрупування, якому байдуже на закон, і яке робить те, що може і хоче згідно своїх можливостей. Про це та інше будемо говорити сьогодні з політологом, політехнологом, викладачем і політичним експертом Віктором Боборенком. Віктора, вітаю. Щиро радий. Доброго здоров'я. Віть, скажи мені, будь ласка, я думаю, що справа мудрої, така цікава, мудрена справа, справа Форест Гампа, бо вона ще називається справа Феміда, буде мати наслідки. Мудра, Міндіч, Форест Гамп, ну це, мабуть, найбільший скандал за останній рік, тому що це навіть переплює скандал з Єрмаком. Він показав, що влада не хоче боротися з корупцією, а хоче її очолити. Це мудро каже, не треба боротися, її треба контролювати, її треба упорядити. Там людина каже, так, треба її очолити. Скажіть, будь ласка, от те, що ми бачимо зараз, то Зеленський хоче чого? Щоб країною керувала його організоване злочинне угрупування. Ну, фактично ж це підтверджує, що ця мафія захопила владу в країні. Так. І найстрашніше з цим, ну, те, що я бачу, це те, що заява, яка відбулася, ну, давай відверто, коли прокурор САП на засіданні ВАКСу зачитує з НСРД негласних слідчо-розшукових дій, ну, тобто прослушка, фактично прослушка, Микитася, и цитуя, уже звонил Финмоновец, наяривает. Мы сами сейчас думаем, как сделать. Мы открываем в другом банке, получаем финпомощь. Просил Гладышенко не увольнять финмонщицу. Кто такой Гладышенко? Глава Напсовета Сенсбанку, который ко мне приезжал. Он не хотел проводить, она не хотела проводить заставу за Ермака. И президент орал, не кричал, орал її уволить. Вибач, але мені здається, це діагноз в системі. Це говорить про те, що в країні треш, абсолютний треш. І скажи, будь ласка, які висновки варто зробити всім нам, і які наслідки це буде мати для України? Тут спочатку ліричний відступ. У Лесі Українки в лісовій пісні є такий персонаж, той, що в скелі сидить. От, а тут мудра в одному з цих же ж своїх спічей, ну, коли вона говорить, то вона каже, там, типа, давайте бігом. Це ж за Галущенка збирають заставу, бо там уже ніжками тупотить. То тепер ми вводимо персонажа, Вова з династії, а тепер можна ще говорити, бо то вже приїлося, ну там типу Вова з династії, той, що ніжками тупотить. От є персонаж в нашій історії, той, що ніжками тупотить, і він тупотить ніжками, тупотить, розстрілять, уволить, там ще зробить, по-моєму, бо я так хочу, бо я нарцис. І, ну, давайте, окей. От той, що ніжками тупотить, я навіть, ну, теж, бо скільки в нього вже імен, да, найвеличніший, бо не втік, потужний, незламний, який там ще, Вова з династії, той, що ніжками тупотить. Для кого ще не очевидно, що той, що ніжками тупотить, вимагає зняти жінку, яка каже, я не буду фігню проводити. Це от, і сидить спеціальний працівник в банку, каже, там фінмоніторинг же ж, по-моєму, прийде, там, типу, навіщо я сама собі буду підписувати карну справу? Я не буду. І тут той, що ніжками тупотить, каже, уволіть, і тупотить. От, а власне, що ми бачимо? Ми бачимо дійсно
що ну, є бажання здійснити такий ну, він уже фактично, ні, ми констатуємо, що здійснено в державі Україна переворот, де мафія підім'яла під себе все, ну, майже все. Вона не підім'яла громадянське суспільство, вона був САП ВАКС, можливо, окремі там детективи в інших цих, натомість підім'яла під себе кілька департаментів СБУ, і тепер СБУ у нас складається абсолютно з двох частин. Та частина, яка там планує павутину і наносить удари там по Москві, і це бойові майори і полковники, і гестаповці, це майори і полковники, які на вимогу президента викручують все, щось думають, якісь ці, як репресії проти Борислава Берези, да, там, типа, вони видумують, вони отримують гроші для того, щоб десь намагатися загнати політичну опозицію, щоб політичну опозицію не чули, не бачили, щоб її не було, щоб будувати тиранію далі. Мало того, я хотів би сказати, з точки зору управління, я магістр державного управління, да, і що мені не дуже до вподоби, я з одного боку можу пояснити, чому НАБУ і САП не всіх здало. Вони ж не всіх здало. Тому що там з'явився знову невідомий, там на плівках часто звучить, принаймні кілька разів, Давід. А ми тепер, як же ж нам догадатися, хто це Давід? Може це у нього випадково, я роблю сміливе припущення, дуже сміливе припущення, що, може, не пов'язаний цей Давід ще з одним Давідом, у якого прізвище починається на Ара, а потім закінчується на Хамія. Це той, не може бути. Не може бути, да, ми там, типу, як ви могли подумати на цю величину? Вибач, будь ласка, це не він, це Девід Бекхем. Це саме він, Давід Бекхем, просто наголос не там був зроблений, прилетів з Британії, і це він втручався. До речі, ти знаєш, що Власюк, той, який радник президента, і той, який очолює санкційну політику Офісу президента, був до кінця липня членом наглядової ради Сенсбанку. Ти розумієш? І він теж. Тож і не бачив нічого, ані Міндіча, ані цієї історії, ані всього іншого. Їх же там і розсовують для того, щоб вони не бачили. Їх же розставляють спеціально. А він підтримує санкції Зеленського, щоб я мовчав і не казав про нього і про його знаходження в Сенсбанку. От тепер скажи мені, головне, ми бачимо, що ОЗУ керує країною на всіх рівнях. Да. До речі, хочу нагадати, що юстіс – це справедливість переводу з латини. Юстиція, латина, справедливість. І мудра повинна була бути, вона була раніше заступницею міністра юстиції, стати міністром юстиції. Коли був, да. Да, а вона повинна була стати міністром юстиції. І ти уявляєш ту справедливість, яку вони насаджують? Да. Ми мусимо констатувати, що організоване злочинне угрупування керує країною. І від цього дітись нам нікуди. Ми можемо це констатувати і думати, як ми цю ситуацію можемо виправити. Коли на рівні заступника голови Офісу президента ця дівчина говорить, що якщо мафію не можна зупинити, її треба очолити. Це класно, це ж це все, це явка з повинною. Мало того, що ще мене в цій ситуації вкурлює, да? Те, що Ірина Мудра, я не знаю, яке в неї дівоче прізвище, але вона сама десь з центральної чи західної України, з глибинки, вона закінчувала, за першою освітою, вона вчителька, вона закінчила Дрогобицький педагогічний інститут. Де її, сука, там навчили так прекрасно говорити по-русски? Вони ж говорять виключно по-русски. Нагадаю, я сам дуже добре, краще за 90% росіян говорю по-русски. Тому що народився в Казахстані, тому що десь там багато читав, а іншої можливості не було, тільки російську літературу, Лермонтових і Пушкіних я знаю кілометрами Єсеніних, да.
але я говорю з русскими по-русски, а з українцями я говорю українською. От так от вже виходить. Да? Але вони, тобто, який я висновок для себе зробив, що це середовище. Те, що я завжди молодим людям говорю, середовище виховує, стримує і направляє, ставить в рамки, коротше, да? І от у них рамочна, оце лупковий русський, і дівчина з Драгобича, приїжджаючи і вступаючи в мафію, вона говорить по-русски. І там дуже чітко можна розслідити. Коли вони говорять якось шаблонами, шаблони у них вже запам'ятались українські, якісь українські слова, тому що там рішення, вони вже ж не кажуть рішення, і вони кажуть, типа, от, нужно прийняти рішення, да, і тобто українські слова у них проскакують як шаблони, але між собою вони говорять по-русски. Оце ми повинні розуміти. Мафія в Україні російськомовна. Ставимо крапку. Це при тому, що у нас, скажуть, Вітя, чого ти вийожуєшся, у нас 99% прекрасно говорять по-русски, у мене діти малі, але по-русски вже теж там, якби можуть. Я кажу так, діти мої зі мною говорять українською, тому що ми в українському середовищі вони ростуть. А русський вони знають, як оце казав Віктор Рох, я русский би вивчив тільки за те, що потрібно допрашувати пленних. Це перефразував як Маяковського. От оце да. Але, Бориславе, ще є одне, от управлінське, як магістр державного... Хвилину, буквально маленька ремарка, щоб не повертатися. Дивись, от можемо відкрити зараз нашим глядачам, ми ж спілкуємось і поза ефіром. Якою мовою ми говоримо з тобою? Ми українською. Хоча я дуже добре говорю російською, я її знаю, я знаю літературу краще, ніж росіяни. Вчора ми говорили про це з Магдою Женєю. Я говорю, Жень, дивись, от ми з тобою один з одним говоримо українською. Я знаю російську мову, я її використовую, я ще й англійську використовую в побуті, і ще й іврит використовую, тому що я спілкуюся з різними людьми. Але я тобі відверто скажу, от я з ким не спілкуюся, переважна більшість – це українська мова. Я не знаю, так сталося може. Хоча я вільно говорю російською. Там інша історія. Вони не тільки російськомовні. Ми всі знаємо російську мову, тому що ми всі народилися в Радянському Союзі. Там інакше не було. Але вони імітують державність, імітують свою українськість, вони імітують все. Навіть виконання законів вони імітують. Саме тому вони є загрозою для держави. Бо імітація не є справжнім. Імітація – це фейк. І от коли вони, я кажу, імітують справедливість, юстицію, або імітують захист держави, а замість того захищають черговий будиночок в династії або персональне збагачення, це і є загроза. Бо вони не справжні. Оце найстрашніше. А те, що ти хочеш сказати про держуправління, будь ласка, я слухаю. Так, от що ми ще побачили, що там, коли вони публікують ці куски ж, на Буйсап, і от іде там кусок, і вони потім, коли вона говорить, і от оцей, і там далі вона його називає, але вони це, пропускають, да? Тобто ми не чуємо, це ім'я. Але в скобках написано ще один заступник голови Офісу президента. Тобто, і виходить, що з самої що цей заступник голови Офісу президента дає наряди, тобто фактично є для Ірини Мудрої начальником, да? Тобто, тому що дає наряди і вимагає звіту. Все, це суб'єкт-об'єктні відносини в науці управління, це елементарно. Да? Там, типа, я начальник, ти дурак, ти начальник, як дурак, це упрощений русський варіант метода. Воно, звичайно, так не має бути, але у русських так, і у нас в Офісі президента так, тому що вони працюють в русскому стилі. У них русська управлінська, або російська, якщо хочете, тут управлінська школа, російська управлінська школа, а не, скажімо, європейська. Так от, виходить так, от я колись там був начальником, у мене були заступники,
І ми ж розуміємо, ну і взагалі всі в науці, да, там державне управління чи публічне управління, зараз правильніше говорить, да, публічне управління – це наука. Хоча я би сказав, що це поєднання науки і мистецтва. Тут треба трошечки бути вродженим і вміти. Тому, і, до речі, тому комунікація – один із основних якби особливостей і талантів керівника, вміння комунікувати. Тобто не ніжками тупотіть, я так хочу, а комунікувати. Так от, коли є директор, у нього є 3 зама, і по ідеї, хто начальник для всіх 3 там, чи 4, чи 5, чи як в Офісі Президента їх там 7 чи 8 заступників офіційно, от 8 заступників, плюс є там директора департаментів, плюс ще що, ну 500 чоловік сидить в Офісі Президента, каву роблять, тому що ніжками тупотить, да? І от в звичайній фірмі є директор, у нього є 5 замів, то один зам іншому наряду не дає. Для цього є директор. Єдине виключення, що у нього є, як правило, перший зам. Коли директор поїхав в відпустку, ліг на лікарняний, поїхав у відрядження, він перекладає, в державі це однозначно, що там пишеться наказ на 1 день. Губернатор, голова обладміністрації, чи зараз обласної військової адміністрації, їде в Київ, бо його визвали в Офіс Президента, чи в уряд. Він пише наказ з вечора, що від такого-то, яке там сьогодні, 21 серпня, відбуваю у відрядження, виконуючим обов'язки, на час моєї відсутності буде мій перший заступник. Все, тоді, да, перший заступник, начальник на цей день для всіх інших заступників. Але і все, поки не повернеться директор. А ми що маємо? Що, умовно, 3-й заступник дає наряди 4-му. А що це значить? Що у них там ще є якась внутрішня субординація, ти чи їх будеш. Я так розумію, що Мудра відповідає, у них тягає каштани там, з юридичних питань, але чомусь і вона збирала гроші на заставу Галущенку, да? Тобто це її зона відповідальності, але її наряди дає хтось інший, не знаю, там Татаров, Хіраров, там я всіх їх не знаю, треба буде ось спеціально. Ми до війни ще в 21-му році робили запит, скільки працює в Офісі Президента людей, і попросили дати штатний розпис. Штатний розпис не дали, а дали загальну інформацію, що тільки 532 чоловіка працює. От 532 людей. Уявіть собі, це більше, ніж в будь-якій обласній адміністрації. Хтось скаже, да, очевидно. Так, а я скажу, так очевидно, у нас же ж уряд є. І обласні адміністрації мають в нормальній країні звітувати уряду, а не Офісу Президента, який не є конституційним органом. Але зарплати получає справно від нас. Тобто, оце прямі ознаки того, що ти говориш. А як ви доведете, що це організоване злочинне угрупування? Тому що порушений баланс суб'єктно-об'єктних відносин, тому що є директор, є заступники. Заступники звітують директору, а не друг другу. І немає між 4-м і 5-м заступником немає будь-якої субординації, вони всі рівні. І я теж був вже заступником, хай недовго там в обласній адміністрації. І я то знаю, що там мені наряди ніхто з сусіднього кабінету чи з поверхом вище давати не може. Що це за бред? Ми що, мафія? Ми ж не мафія. А от якщо ми мафія, то може. Чому? Тому що в мафіозних розкладах Міндіч вище міністра. От коли Міндіч вище міністра, не являючись міністром, який там вдруг що там і не, чим йому дорікнеш Міндічу, да? Якщо немає там плівок, немає якихось інших доказів. А Міндіч – директор 2-4 міністрів. Якщо у тієї ж самої Ірини Мудрої там є там такий прекрасніший епізод, коли вони викликають оцього голову наглядової ради Сенсбанка і кажуть, так ваш же ж хазяїн в курсі. Тобто, коли у голови наглядової ради гадства державного банка є хазяїн, а він собачка. Це не мафія, це ж мафія. Мафія. А я тобі більше скажу, вона навіть каже, що вона не каже телефонував, дзвонив наш біженець ізраїльський Тимур.
и До сих просят, пор. заберите банк, и просят, заберите у меня банк. То есть, потому что, говорит, пропадет же банк, там эти негодяи его растащат. Ще раз, Сенсбанк на 100% володіє держава. А він каже, заберіть у мене банк. Ну, тобто, це взагалі треш. Ну, це дійсно треш. Ми зараз про це поговоримо і про те, що робити Ні, далі. але щоб ми поставили вже жирну тут крапку з комою, що Міндіч до сих пор в темі і в долі. Він дзвонить на початку червня, це відбулося, тобто ось 2 місяці тому, не пройшло ще 2 місяці, дзвонить заступник голови Офісу президента і нарізає задачі. І вона би не брала слухавку, якщо б не було команди від першої особи. І тут найцікавіше, бо їй хтось каже, вона наплівка каже, командир сказав зробити. Але хто командир? Отут цікаво, це або очільник Офісу президента Кирило Буданов, або президент Володимир Зеленський. І ми всі чекаємо, щоб з'ясувати, хто ж командир для мудрої. Бо вона працювала і при попередньому голові Офісу президента, тому чекаємо на цю інформацію. А поки я хочу подякувати всім нашим глядачам, які дивляться і вони активні. Я дякую вам, що ви ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте, підписуєтесь. Це важливо. Ваша підтримка каналу надважлива. Тому дайте цю підтримку. Якщо ви вже поставили вподобайки, ну, дякую вам, 100%, ви дійсно допомагаєте каналу. Влада хоче канал задушити, а ви допомагаєте каналу вижити. Тому радьте цей канал іншим, ставте вподобайки, дивіться через VPN, будьте активними. Ну і не забувайте, будь ласка, писати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, куди закинула вас доля, пишіть, звідки ви дивитесь це. Пишіть місто, селище, країну, регіон, район, область. Тут я бачу, у нас пишуть вітання з Італії, Варшава, Куренівка, це район Києва, Англія, Німеччина, Дрезден, Швеція, Миколаїв, Мюнстер, пишіть Чикаго, Польща, Ломбардія, Португалія. Що за одні іноземці сьогодні? Пишіть, хто з України, це теж важливо. Багачеве вітає. О, поїхали. Черкаси, Луцьк, Закарпаття, Тернопіль, Ертфорд. Так, секунду, буквально. Так, є. Одеса вітає ранково, Слов'янськ, Чернігів, Відень. Так, дякуємо за стрім. Бат'ям, Бокертов Бат'ям. Так, зараз, щось у нас сьогодні тут ботів, я тобі хочу сказати, вистачає. Канада, Харків, Тернопіль, Чехія, Болонья, Слов'янськ, Нідерланди. Так, зараз, так, далі. Далі Лісабон, Ірпінь, Копенгаген, Миколаївщина. Ну, дякую, що активні, дякую, що не пасивні. Пишіть, це важливо. Пишіть, звідки ви дивитесь. Місто, селище, країна. Пишіть, це важливо. Так. Зараз, секундочку. Поїхали. Скажи мені, будь ласка, ну, те, що країною керує мафія, ми з тобою розібрались. Це беззаперечно. Але, скажи, будь ласка, а як виправити ситуацію? Ну, протести вуличні, виклик Зеленського до Верховної Ради, тиск з боку наших партнерів, бо вони зараз можуть тиснути на Зеленського і казати, слушай, ми тобі гроші давати не будемо, поки ти... І, до речі, ми бачимо, що зараз гроші припинили давати. На тлі всього цього, а причина в чому? Тому що на Заході виборці кажуть політикам, ви даєте людині гроші, яка там ножками тупотить, яка будує свою династію. Ви що думаєте, Україні треба допомагати чи Зеленському? А ну давайте розбирайтесь. Як можна виправити? І взагалі, скажи мені, будь ласка, а чи може вистояти країна у війні проти такого заклятого ворога, як Росія, коли керівництво сконцентровано на корупції, до речі, на плівках каже, корупцію треба контролювати і очолити. То які сценарії у нас попереду? І як, ну дійсно, як виправити ситуацію з Зеленським? Ну,
Уявити собі, що його викличуть у Верховну Раду, це нонсенс, неможливо навіть. Чому? Тому Дивись, що зараз, якщо почнуть, дивись, а якщо люди почнуть протести, якщо люди почнуть вимагати у депутатів цього, що депутатам не хочеться дізнатися, чому Зеленський тупотів ножками, чому він вимагав звільнення Фінмонщиці, чому він контролював внесення заставу до Єрмака, чому Міндіч телефонує в Офіс президента, їм не хочеться це дізнатися. Ну що це таке? Вони посіпаки? Чи вони депутати, яких обрав народ? Чи вони прислуга Зеленського? Ми не можемо назвати всіх депутатів посіпаками, виключно тому, що метод узагальнення тут приміняти не можна, тому що є там Європейська солідарність, більшість голосу, є частина тих, хто відкололися, ну та ж сама група Разумкова, або розумна політика, да, які відкололися від слуг народу, які їм не підпорядковуються, і вони можуть поставити це питання. Але ж ми розуміємо, що є десь 170-180 голосів монолітних ще поки що в слузі народу, які контролює Давід. Не путать, це не той же ж, да, ми ж домовилися, що то ж Давід Бекхем там в мафії, а наш Давід ні. Але він чомусь, я впевнений, що не зробить цього, не будуть викликати на ковер Зеленського, щоб не бити собі в карму, в цю мафіозну. І знову ж вони ж його бояться. Є там контрольованих, скільки там, 4 групи, да, Довіра, За майбутнє, і 2 ОПЗЖшні оці, да, там 4 групи, десь загалом 70 депутатів. Ось це те, що вони можуть там контролювати, вони точно не зможуть. Що можливо, тиск вулиці можливий, але вулиця має тоді виходити не за Михайла Федорова, а з політичними якимись вимогами, що ми будемо тут стояти, поки ти не прийдеш і в Верховну Раду не скажеш, хто той, хто ніжками тупотить. Володимир Олександрович, вам суспільство хоче задати питання, хто той Вова з династії? Назвіть це прізвище, ви вже киньте всі, оте СБУ, що там слідкує десь за Березою, да, виїжджають там у відрядження за наш рахунок. Хай киньте цих всіх офіцерів, хай вони дізнаються, хто той Вова з династії, і вийдіть і нам скажіть. Що можливо, так це тиск закордонний, да, і ми дійсно, ми отримали це макрофін допомогу, ми пряму в бюджет, там же ж вся допомога, оці 16,7 мільярдів, 28,3 мільярда це військова допомога, 16,7 це допомога якби бюджету. Вона приблизно ділиться там напополам. Макрофін – це те, що Нацбанк для того, щоб валюту тримати, там, щоб вона не летіла там інфляційні ці, там ОВДП можна закуповувати, да? І таким чином додатковий ресурс для бюджету робити. І безпосередньо в бюджет. То ті, що гроші, що безпосередньо в бюджет заливаються, вони, там є же ж планочки. Зробите оце, получите оце, получите оце, а не зробите, що ж ви ж. Ми готові, гроші лежать, а гроші лежать в банки, вони вже лежать. Всі 45 мільярдів, із яких використали 5 мільярдів на війну і умовно 3 мільярди. Тобто ми в цьому році, серпень закінчиться, трошки більше 8 мільярдів використали. І дійсно я хочу, щоб наші глядачі знали, що будуть кричати зелені, вони нас не люблять, вони не підтримують. Вони кажуть, та ми підтримуємо. Купіть, як ото, знаєте, як Равін советує, купи лотерейний білет, а то що ж ти ж ходиш в синагогу, молишся ж кожен день, що дай Боже, щоб мені там виграти в спортлото. Спортлото, я вже ж год молюсь, лотерейний білет купи. Так оце і Зеленському. Зеленський, зроби свою частину справи, раз ти вже контролюєш парламент, там парламент, уряд должні, уряд подає урядовий законопроект, наприклад, там по антикорупційній стратегії, вони подали там проект там таке, але ж там, проголосуйте тепер, уряд подав, проголосуйте там, БЕП перезапустіть, да, ДБР там щось зробіть. По митниці там уже в стадії завершення, да? Але там ще багато, там же ж скільки було, Качка Кос, це було 12
пунктів, які треба зробити. Не зробив, не отримав. Все, це принцип шабашки. Є той там, я хожу на роботу, получаю зарплату. Але є принцип інший. Зробив, заробив. Зробив, от як шабашника нанімає бабушка, перекриваєш мені кришу, я тобі плачу 100 рублей. Що не ясно, ще там в Совєтському Союзі. От. А хтось просто ходить на роботу і получає 100 рублей. То шабашник зробив за 2 дня і получив 100 рублей. Ну, совєтськими деньгами. А хтось ходить на роботу. От, я в шабашках просто брав участь ще школярем. У мене 16 років трудова книжка. То, що приїхали, розгрузили вагон, хлопці, і поїхали. За півдня, ну окей, але ми заплатили вам 12,50 тоді було. Совєтськими деньгами. Це були шальні гроші. Це за півдня. Гроші. Але ми приїхали, ну, вірніше, за вагон платили 25, але ж ми вдвох взялися, зробили, хоп, пошабашили, поїхали. Шабашка зробив, заробив. І тут, Вова, зробив, заробив. Ну, вірніше, Україна заробила, а ти там, типа, зробив. Дивись. Да. Це було б так легко, якщо б він пов'язував це з інтересами держави. Поясню, про що мова. Замість того, щоб виконувати вимоги, які потрібні країні, ну давай відверто, ці ж реформи, вони потрібні країні. Там незалежність судів, там відсутність впливу на правоохоронні органи, відсутність порушень з верховенства права, свободи слова, ну там фактично те, що потрібно країні. Але він не хоче. Замість цього виходить Зеленський і каже, війна стала дорожчою. Нам треба знайти гроші. Це найголовніший виклик. Так і є, щось прийди і забери. Я щось не зрозумів. Він же нещодавно казав сам, що грошей, які дають нам наші партнери, у нас вистачають. Ну, через відсутність реформ і корупцію гроші не дають, я розумію. А якщо спробувати не красти, і спробувати проводити реформи. А якщо спробувати не будувати будинків династії і не давати всьому оточенню Зеленського займатися корупцією, то може гроші зараз і зразу з'являться? Чи це занадто складно для Зеленського? Я чому запитую? Тому що заяви Зеленського, вони краще Україні не роблять. Оце проблема. Вони просто струшують повітря, але нам дійсно потрібні гроші. У нас гроші на зарплати військовим залишилися до кінця серпня. Про це казав Вадим Івченко з «Батьківщини», депутат. Скажи мені, будь ласка, чи розуміє Зеленський, що він своїми діями ставить питання виживання країни? Він дійсно загрожує виживанню країни. То якщо людина загрожує виживанню країни, хіба його не повинні повернути до тями? І хто це може зробити? Що думає Зеленський? От з одного боку, вроді ж не залізеш в голову, подивитися, як там таракани, по якому кругу бігають. Вибач, мені Портніков в ефірі сказав, я не коментую ідіотів, ні, так, я не намагаюся зрозуміти думки ідіотів і невігласів. Це про Зеленського було. Тому... Я от намагаюся зрозуміти. І от в чому річ? Знаючи, виходячи з основної парадигми, да, там, типу, що Зеленський нарцис, і хамовитий нарцис, самовпевнений нарцис. І йому чи вклали, чи це у них колективний разум. Я навіть думаю, що це не тільки Зеленський так думає, а найближчі його ці на той час радники, 5-6 ефективних менеджерів. Вони думають, а куди вони дінуться з підводної лодки? Вони нам бабки все одно дадуть, ну, щоб ми не здохли. То там, типа, блін, та плювать там, типа, що, реформи, які реформи, нафіг, деньги гоні там, типа, все одно ж дасте, от не буде, а то фронт рухне, а то України не буде. Хочете, щоб України не було, чи що? Ви винуваті будете, ви будете винуваті, тому що ми всьому світу розкажемо, що це ви винуваті. А ми не винуваті, ми просто хочемо, щоб нас взяли не демократичною країною в Європу, а султанатом. Султанат Зеленського, от єдина от така псевдодемократична республіка, або, якщо хочете, фасадна демократія, де вроді написано, що це парламентсько-президентська республіка, але ви, гади, возьмете нас султанатом. Інакше іншої України просто не буде. От або так, або так. Або ви берете із султаном, там, який буде там до смерті, а потім завіщає комусь свій султанат. Або так. От як вони думають, що типа, хтось радники приходять, куди вони дінуться? Не тупачи ніжками, вони нікуди не дінуться, вони дадуть бабки. От що вони думають. От моє припущення, як думає команда.
І таракани в голові Зеленського забігали саме так, саме в цю сторону. Це навіяно, це його думка. Я думаю, що тут і навіяно його думка. І коли інші приходять, то що там теж є ті, які кажуть, та може не будемо так чудити, а їм кажуть, так ми так дограємося, і от Ірина Мудра каже, що вони, дивіться, вони там НАБУ забрали, САП тепер забрали, ВАКС їхні, зараз вони митницю заберуть, і вони це там цитують. І ви хочете, щоб вони ще це забрали і це забрали? Та ви що? Там, а як же ж нам? Нам же ж тоді всім тільки в тюрму. От, якщо ще СБУ не буде там за них, да, ну, частини СБУ, якщо там ще щось не буде, от, якщо там ще службу зовнішньої розвідки там не Умєров получить, а там нормальному генералу дамо, там, типа, нам же ж всім хана, ребята. І того є дві думки там в Офісі президента. Одна, ну, давайте хоча б зробимо якусь, ну, видимість реформ. І от, скоріше всього, що Володимир Олександрович, да, на видимість согласний. От, але там, щоб не переходити якусь межу. Але союзникам це не подобається, тому що маркери розставлені, буйки розставлені, за буйки не запливать. От, і саме гірше, Борислав, в чому тут справа? Що найгірше, що це дуже чітко усвідомлюють в ФСБ. І тепер давайте уявимо, що от у Путіна зараз, у Путіна не прийнято ще рішення, заходить у війну чи ні. Вони чекають десь, поки пройдуть у них вибори, і чекають контрольна точка 24 вересня, зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня на полях Генасамблеї ООН в Нью-Йорку. От 24 вересня буде там, чи 25-го хай буде прийнято остаточне рішення. Заходить, не заходить. До цього не зважують. І от уявіть, сидять у Путіна голубі і яструби. Голубі – це весь бізнес, які кажуть, харе, блін, все, навоювались, досить там, типа, і приводять аргументи. 23 з 25 галузей в мінусах там. І там зараз з зерном проблеми. І те, що, ну і фактично те, що бізнес каже, ми ж взаємознищуємо. Ми знищуємо їхню економіку, але ж вони знищують нашу. І війна, коли б не закінчилась, вона приведе до чого? Що Україну будуть відновлювати. Західна Європа. В 12 разів економіка Європи, європейська економіка, якщо брати з Британією, рівно в 12 разів більше за економіку Росії. Ну, типа, українцям же ж допоможуть. А нам, а ми ж під санкціями останемося, нам же ж хана. От, і тому, кажуть, заморожується. А група, яка, умовно, ФСБ, крило яструбів, каже, та подождіть. По-перше, що от, якщо ми заморозимо війну, то їм же ж буде потім хорошо, а нам залишиться плохо. Там, типа, так тоді, а як, зачем закінчувати? Це перший аргумент. Другий аргумент, який вони кажуть, а вдруг нафта по 100 і вирулім тоді, бабла буде опять немерено, там, дурачков понанімаємо, на штурми пустим. Але третій аргумент, основний аргумент, так у них же ж команди нема, у них же ж корумпована, незбалансована команда, там, без лавки запасних, там, з табуреткою запасних, да? От, і у них все валиться, там, типа, ребята, дожмем, за зиму дожмем, вони розваляться. І це, то, що нафта це там буде, не буде, ну як можна впарювати, що там давайте бюджет розчитаємо з розрахунку, що буде нафта по 100, ну дурня. Це гадання на кавовій гущі, да, там, типа, там аргумент, що там після війни нам буде погано, а їм буде хорошо, ну це теж якби там риторично дуже, да. А от оце конкретний. Давайте дожимати, вони валяться. А чого вони валяться? Тому що Зеленський дурачок, тому що команди нема. Та ми, блін, вообще, у нас перспектива страшна. І ще раз, основна перспектива Росії, чому вони наважуються, що я хочу, щоб всі знали, чому Путін наважився воювати наступну зиму. Тому що він вважає Зеленського за саме слабе звіно в Україні, якщо хочете. Ось чому. І оце, це треба, щоб кожна людина в Україні знала, да, що коли, чому війна не закінчилась в 26-му? А я ще скажу, а чому не закінчилась в 25-му? Коли на Росії стало вже очевидно, що вони довгу війну, цю війну на виснаження не виграють. І Путіну треба було виходити в травні 25-го, на 9 травня, на День Побєдобєсія. Оце був для нього найкращий варіант, але вони ризикнули.
Чому? Тому що, ну там, типа, так, у Зеленського ж там міндічей кругом же ж повно. От, і аж міндічей ще більше. І Єрмак, тому поки Єрмак буде керівником Офісу президента, воюємо. От. І тепер вони там, типа, поки буде у них отакий бардак в Україні, давайте воювати. Давайте воювати, вони розваляться. У Путіна не розуміють на наш жаль, але і на щастя, да? Вони не розуміють основної ментальної відмінності українців від росіян. Вони не зробили висновків ні з Помаранчевого Майдану, ні з Майдану Гідності. Не було у Майдану директора. Ми горизонтальними зв'язками відбилися. Тобто, буде Зеленський, не буде, бо всі тут його ще потім скажуть після війни. Так от при Зеленському, всупереч гадство Зеленському ми вистояли. Так само, як Суми в лютому-березні місяць пробули в облозі, коли все начальство втекло. Обласне, там всі, СБУ, це все. Всі втекли, а город вистояв. Тобто, по русській логіці це невозможно. Як воєводи ж не було. Да, можемо без воєводи, да, швидко зібралися, відгородилися, все там, да, в наступ не йшли, але і ворога всередину не пустили. Ні, так ще які красиві контратаки робили, ой, це ж залюбуєшся. І от, вони не зробили висновків із Сум в оточенні, а крім Сум, там ще шостка теж там і не пустила, да, там на півночі вони там, гуляйте там по трасі Кіпті-Бачівськ, але шостка, яка там чуть-чуть там північніше, ні, туди не пустили. Так само там вони не можуть зрозуміти, що, блін, навіть якщо Офіс президента весь розбіжиться, або його НАБУ всіх посаде, ну що дуже б хотілося, от весь Офіс президента, уявіть, в СІЗО, або кого не зловили, розбіглись. От, там їм Умєров поміг навіть там з якимись подільними цими паспортами втекти кудись. І от вони всі розбіглись, і у Путіна потирають пухлі ручки. Ну все, українцям хана, а ми лікуємо. Ну, наконець-то Путіна зараз заможають, заженемо. От так. Дивись, мені навіть немає що додати. Єдине, що я хочу звернути увагу. Ти кажеш, що росіяни нас не розуміють. Так у нас не розуміють навіть посипаки з Зеленського українців. Той же самий Подоляк заявляє, на Зеленському тримається система керування країною під час війни. Навіть опозиція в Україні розуміє, що Зеленський є консенсусною фігурою, яка виконувала та виконує дуже великий обсяг роботи. Це каже радник Офісу президента Подоляк. До речі, що таке радник Офісу президента? Це радник диванів в Офісі президента, радник прибиральниці в Офісі президента, радник водіїв в Офісі. Я не знаю, що радник він на громадських засадах. Да, кожен в Офісі президента приходить і каже, Міша, не знаєш, куди повісити оцю картину? І Міша й радить, куди вісити. Або Міша, засорилася унітази, йди допоможи. Він каже, от я краще б так зробив. Оце його рівень компетенції. Але, дивись, що відверто, на Зеленському тримається корупція, брехня в Україні. Я ще про самому Міші додам. А керувати, так він же керує людьми, які один за одним отримують підозри в корупції. Вік, ну давай погодься. Керує саме людьми, які отримують. То це він давав їй накази займатися корупцією? Чи ми спостерігаємо зараз такий тупорилий антикриз і агонію цієї системи? Дуже слушно, що це вже ж агонія системи, да? Коли нікого міняти на нікого, коли вони тасують колоду. Ну, це Корецького взяли, і оце, знаєш, мене питали на якомусь каналі, там чому оці постійні перестановки. Корецького на містра Свириденка, Свириденко тепер на місце цього. То я кажу, що Зеленському просто дуже подобається пісня Сансара, да, там типа русская пісня, і там є такі слова. Нас просто міняють містами, таков закон Сансари, круговорот людей, да, ну тут круговорот чиновників, от, ким ще не був Шмигаль. Да, і от Володимир Олександрович думає, що якщо щось поміняється, то щось буде. При тому критерії для відбору кадрів залишаються ті ж самі. Особиста відданість, от, вміння облизувати і там сиди і не відсвічуй. Ну, бонусом то він ще хоче, щоб якось... Міша облізує так, що мало місця. Да.
Да, Міша порушив закон, основний закон, кадровий закон, там не відсвічує, він почав відсвічувати, так не можна. Мало того, не беруть тих, хто яким кажуть, ось твій, ось є ресурс загальний на галузь, наприклад, але от ти оцей кусочок ти не трогаєш, тому що цей кусочок торта вже одрізаний куди треба. І там, тобто, їм потрібні, вони хотілися бонусом, у Зеленського теж кажуть, що треба знайти професіонала, який би от міг щось зробити, наприклад, да? Ну, до прикладу, що там ми даємо субвенцію, да, на якусь там в якусь область, на якісь, наприклад, там ну, на створення локальних оцих островів енергетичних, да, але там, типа, даємо, от попробуйте з гамна і палок це зробити. І хтось там, типа, ні, я не собираюсь так зробити. Там, ні, ну ти, значить, не професіонал. Не професіонал ти. Ну ми ж тобі даємо, так подожди, так в субвенції ж нарисовано там 200 мільйонів, там, а ви предлагаєте за 100 зробити. То що за 100 ти вже не переживаєш. За ті 100 мільйонів, що ти переживаєш за них? Ти зроби за 100, от, зумій, докажи, що ти професіонал. От давай, дожимай. От такі професіонали їм потрібні. Тобто професіонали, які не питають, а куди кусок торта, причому ну, дуже хороший, там, процентів в 20 торта, куди він дівся. Тобто, це ще кадрова перевага. Тобто, якщо ти кажеш, заявляєш себе професіоналом і кажеш, я на 20% закриваю очі, а за тих 80 чи 70, може, що залишається, я щось зліплю, такий нам кадр нужен. І тому, до речі, забув же за Подоляка сказати, про Подоляка маленьке ж враження, що теж там, типа, всі ж багато цікавляться, а як так він 7 років на громадських засадах, що йому жінка і діти кажуть там, та ти ж зароби хоч копійку, що ж ти безплатно 7 років вже, ти що, дурний? Ну не каже жінка, і тому ми можемо зробити сміливе припущення, що людина просто, ну як він каже, я колись хорошо заробив, відклав і тепер 7 років можу волонтерством займатися. Я впевнено повідомляю, я теж займаюся волонтерством. Я можу там тренінг прочитати цілий день. Я можу, навіть було на початку війни, я там працював, розгружав фури, що мені не свойственно. Я там мамі обіцяв там не займатися фізичним трудом. Для того там гарно вчився, щоб там, типа, щоб не розгружати фури. Ну, довелось. Гадство, да? А в дитинстві ще школярем і студентам я фур порозгружав. І тут виходить така парадоксальна ситуація. Я теж називаю себе волонтером, але я волонтерю по чуть-чуть, тому що я мушу десь гроші заробляти. А самий геніальний волонтер в Україні – це Міша Подоляк. Він не працює ніде. Він на громадських засадах радить. Тобто він радить там, як переставити дивани безплатно. І я хочу, подождіть, я хочу просто спитати у глядачів. Є хоч тут, напишіть от в коментарях Березі, що я вірю, що можна 7 років безкоштовно. Я кажу, теж вірю, якщо у вас діти виросли, ви на пенсії, і ви приходите в'язати носки воїнам або сітки. Бо я сам таких жіночок знаю, і знаю багато. У нас цілий сотня, та батальйон таких, та, є. Але окей, коли ти ще працездатного віку, у тебе там діти є, там, типа, от напишіть, чи вірите, що людина працездатного віку 7 років може працювати безкоштовно для Зеленського, тому що Зеленський найвеличніший лідер сучасності. І працює тільки, можливо, щоб йому в карму десь відбилось, ну я не знаю. От просто хай напишуть, чи от хочеться соцдослідження таке провести. Знаєш для чого? Щоб подивитися, скільки в Україні дураків. От скільки дурнів залишилось, як вичислить? Є 2 методи. Перший, що Володимир Олександрович не винуватий в корупції. І от кількість цих там, типа, і ми можемо сміливо виходити. А другий там, типа, якщо ще збігається по-другому, там, типа, Подоляк може працювати 7 років безкоштовно на Зеленського. І якщо по цим 2 позиціям збігаються, да, вірю в Подоляка, да, вірю в Зеленського, і тоді соціолог, ну, принаймні я б взяв на себе цю сміливість, вийти і сказати, друзі мої, в Україні отакий-то відсоток кончених, безбашених дураків, яким не можна довіряти виборчі бюлетені в руки, тому що вони ж тягнуть Україну на дно. Треба їм виписати діагноз,
от якийсь, і під діагноз заборонить голосувати. Ну, я не знаю, як там ставляться діагнози, я, собственно, не експерт в медичній сфері. Да? І знову, що ж скажуть союзники, що як же ж на основі того, що людина дурна, ви хочете заборонити її голосувати? Ну окей, але давайте там, ну не знаю, там, ну якось, ну для себе будемо знати, що, ну хоча б знати. Уже я не годен зараз якби призначити лікування, але принаймні діагноз ми поставити можемо. Да? Що такий-то відсоток людей дурні, а причому абсолютно кончені. Чому? Тому що вони вірять, що у Зеленського і голова офісу, і куча заступників, куча міністрів, причому він же їх всіх розставляє, вони корупціонери, а він ні при чому. Ви вірите, люди, що ні при чому? Окей, та додаткове питання, перевірочне, да? А Міша Подоляк 7 років просто за так працює, це все нормально? Да, все нормально. Ну, слава Богу, все, діагноз виставлено. Десь так. Ти знаєш, я тобі скажу так, я от тебе слухав і думав, ну дійсно, чому вони його навіть не притулили в якусь наглядову раду? Лесюка притулили, Лещенка притулили, а цього ні. Ні, я розумію, що вони якось його там оплачують, не знаю, може дають натури. У нього, мабуть, самий пухлий конверт. А може натурою дають, розумієш, там от кажуть, Міша, набери собі каву із кавоварки додому, щоб було що їсти. Або візьми отут нас в столовці, або візьми в столовці їжу собі і діткам. Або ще, або ти пам'ятаєш, Міша, як ти бігав по піньках у Януковича? От замість спортзала з'їсть Межигор'я, там побігай трохи, ми тобі дозволяємо. Ну, якщо не жартувати, то це треш. Якщо не жартувати, а це дійсно треш. І знову ж доказ того, що мафія керує країною. І вся ця мафія буде намагатися здриснути з України, як тільки закінчиться влада Зеленського, бо вони розуміють, що їх всіх чекає. Всіх. Але дивись, при всьому цьому... спочатку хочу звернутися до глядачів. Друзі, ви дивитесь цей ефір, поставте вподобайку, якщо це поставили, дякую вам. Якщо ні, поставте зараз, підтримайте канал, підпишіться, прокоментуйте, поширте відео, напишіть, звідки ви дивитесь, що ви думаєте з цього приводу. Пишіть місто, селище, країну, регіон, район, область, це важливо. І не забувайте підписуватись на канал Віктора Боборенка, скаже, як зав'яже, це теж важливо. Тому чекаю вас. Але, пане Вікторе, скажи мені, будь ласка, я завжди загалом оцінюю всю систему по окремих маркерах, а також намагаюся скласти пазл з частин, і тоді я розумію, що відбувається. Вчора відомий експерт з обскубування гусей, хоча правильно сказати общіпування, тому що він сказав, згідно цитати, общіпувати, не обскубувати. Даніло Гетманцев фактично назвав голову Нацбанку України Андрія Пишного чортом і корупціонером в своєму дописі. Схоже, що у чортів почалися внутрішні розборки. Скажи, от я відверто вболіваю за обидві команди, попри те, що Гетманцев хоче стати головою Нацбанку. Він себе бачить вже головою Нацбанку. Але про що говорить ця ситуація? Про що говорить? В серпентарії павуки почали жерти один одного? Вони не припиняли. Але це вийшло в усіх серпентаріях, да. Ми знаємо це, що свита бореться завжди в Візантійщині, при падішахах, за місцем під сонця один візир підставляє іншого. Це, на жаль, так є, да? Це загальна людська традиція, і ми не можемо сказати, що тут Україна унікальна. Але мені не то, що подобалося, але я визнаваю, як це робили регіонали. У регіоналів не було скандалів, тому що у них була внутрішня домовленість, типа вирішуємо всі, ідемо до пахана і вирішуємо там, а назовні там, весь інший світ не мусить знати там, що у нас є якісь там проблеми там чи дискусії. Так само там, наприклад, в Радянській імперії в публічну ж площину нічого не виносилось, хоча ми знали, що там, наприклад, там в часи Брежнєва Андропов і Щолоков, тобто КГБ і МВД вели підпільну затяжну довгу війну, в якій переміг КГБ. Потім переформатувався в ФСБ і захопив владу. Да? І армія відсунута була. Да, до речі, ми пам'ятаємо, як часи там Хрущова якийсь час там Жуков мріяв про те, що армія буде головною, а не партія. Да? Армію задвинули під плінтус. Завжди такі тьорки були, є і будуть. Але рідко де
вони бувають публічними. Коли мафія, тобто уявіть, у Дона Корлеоне 2 канцельєрі і виходять і десь через нью-йоркську пресу там кажуть, отой, блін, чорт і цей, і корумпант, а цей, ні, той чорт і корумпант. Такого в мафії, тобто оце от слабкість нашої мафії в тому, що одні мафіозі звинувачують інших мафіозів в тому, що вони мафіозі. В чому парадокс України? І от цьому тут парадоксальна ситуація, щоб ми розуміли, що всередині мафії теж можуть бути тьорки, всередині будь-якої влади, навіть як ідеологічно, як в СССР, де вроді, казалось би, там партбілет на стол положиш. Віриш? І всі вірять в ідеали марксизму-ленінізму, і ті, і Жуков, і Хрущов, але при тому двіжуха є. Да, Щолоков і Андропов там, а ну піди скажи, що я не вірю в оцю священну тріаду Маркс, Енгельс, Ленін, да, там, типа, це ж, блін, все, це зальот і тюрма. От, но тим не менше вони конкурували. Так і тут вони, власне, всі визнають, що Зеленський найвеличніший лідер сучасності, але ссорьтесь між собою, жалійтесь Володимиру Олександровичу, зачем ви полізли там, типа, в Фейсбук це писати? От, ну це добре, це от теж те, що ти кажеш, це агонія вже їхня. Коли одні подонки жалуються на інших, це агонія. Це агонія, це те, що ми називаємо словом агонія цього режиму. Але дивись, при всьому цьому у нас є один момент, на який варто звернути увагу. І це така, якби, констатація факту. Тому організованому злочинному угрупованню, я його називаю Азу-династія. І Зеленському ж не потрібен тоді кінець війни. Ну, відверто. Ну, їм не потрібно. Стоп, я вже 2 роки підряд кажу, Зеленському не потрібно закінчення війни. От дивіться, бо для Зеленського і його оточення кінець війни – це кінець влади. Не лише вибори, це втрата влади і початок відповідальності за скоєне. І це йому не потрібно. І от якщо Україна програє, то буде окупована або знищена, то цю шоблу ніхто шукати не буде. Щоб розслідувати злочини, притягати їх до відповідальності за скоєне. І будуть жити ці корупціонери, бо ті, кого витягнули під застави, бо вони тікуть з України за кордоном за вкрадені гроші. В таких умовах, скажи мені, будь ласка, у чому реально зацікавлено угруповання? У тому, щоб збагачуватись на корупції та будувати чергову династію, чи подолати корупцію та збільшити обороноздатність України? Чи не час сказати відверто, що ці люди неспроможні і не бажають робити все, що треба для перемоги? Бо коли Зеленський каже, у нас нема грошей, а в багажнику не дивилися, там, де мішки привозили, а не красти не намагалися, бо з'ясовується, що ці люди роблять все в своїх інтересах. Віть, ну скажи мені тоді, яка в них мета? Вони хочуть попрацювати по принципу, або, ми вже ж проговорили, або ви берете Україну султанатом, тобто гарантії, що Зеленський залишається, або ніякої України не буде. Вони ж що, схватили свої криптокошельки і уїхали в Оман, де їх дійсно ніхто не шукатиме, вони ще будуть писати політичні мемуари, там, типа, що із-за таких, як Береза, ми втратили Україну. Чому? Тому що заважали воювати, заважали, розхитували човна. От, ну, мемуари то навряд ли, але якісь постановочні, там 2-3 сценарії, де Зеленський зіграє в ролі Зеленського. От. Таке можливо бути. Тобто вони пропонують дійсно європейським союзникам 2 сценарії. Або війна не закінчується, ну, до повного там краху України, да, тому що Путін вважає, що крах України можливий вже цією зимою. Чому? Тому що йому так наївся в цій влади і просто ніхто не захоче воювати. А Путіну, як лже-історику, принесуть же ж по аналогії, що дивіться, Владимир Владимирович, як рухнув царський режим в 17-му году. Ніхто не хотів воювати за царя, за його жінку-нємку і за Распутіна. Да? Там, типу. От, і так як одним цим аргументом, там, ну, тобто достатньо одного, і Путін в цю байку може повірити. Він же ж не буде враховувати, що там, типу, а ви щось знаєте про
ментальність українського народу, який може воювати там, навіть там Махновщина, що Махно створив Гуляйпільську республіку, і вона воює сама за себе. І так само українці будуть, тобто, що, бо на Росії чесно думають, якщо Зеленський десь там, типа, перестане царювати, скаже, все, не треба мені нічого, якщо ви не любите мене, я там ухожу. І що там Україна пропаде. Україна якраз воспряне, вижене і надає Тумаков Путіну і прогнозовано зажене їх за Можайськ. От, тобто вони думають, пропонують тільки два варіанти. Або Україна в Європі з Зеленським і його командою. Ну, можливо, лайт-версії типа зелених, тобто не темно-зелені, а світло-зелені, навіть салатові. Це версії там цього Михайла Федорова, да, там, типу, от як варіанти. То таке, да. А от по-іншому, типа, ні, не вийде. Або ж тоді Україна, ну що ж, програє війну. То що, якщо не буде грошей на підтримку бюджету, на підтримку армії, ще раз кажу, із 45 мільярдів, з 28 мільярдів на війну ми вибрали трошки більше 5, а в бюджет 3,2 мільярда. Все. Ну, зараз Макрофіна ще отсиплять трошечки, але це чуть-чуть не те. От і все. І вони палець. Люби його таким, як він є. От теж одна з улюблених пісень тепер цього Зеленського. От любіть мене, який я є. Да, я от такий, і що? Там, імели ми в виду, все одно допомагайте. Знаєш, я говорив декілька днів тому з нашими генералами і говорив з деякими полковниками, які командують на фронті. Вони кажуть, умови створюються такі, ми можемо перемогти Росію. Можемо. Але всі вони кажуть, що якщо влада краде, то це зробити неможливо. Бо це, по-перше, демотивує, а по-друге, на фронті не 3 дрона, а 2. От з кожних... Це забирає ресурси. Це забирає ресурси. І тут навіть не питання, це зовсім зрозуміло дорослим людям. Бо більше того, росіяни моляться на наших корупціонерів, бо корупціонери деморалізують українців, бо корупціонери крадуть Бориславе, ресурси. я думаю, що Міндіч – герой Росії, про таємним указом Путіна. Так. А ще корупціонери є найлегшою агентурою для росіян. Бо якщо людина замазана корупцією, якщо людина причетна до злочину, вона є, ну це згідно стандартів спецслужб, найлегшим для вербування. Бо є за що його взяти на гачок. І от тоді в мене єдине запитання, на яке навіть не треба, це риторичне запитання. То чи можна з корупціонерами на вищих щабелях влади перемогти ворога? Я вважаю, ні. Зеленський має піти. Замість нього має бути обраний новий голова Верховної Ради, бо посіпака Зеленського Стефанчук Україні не потрібен. Замість нього буде обраний новий голова Верховної Ради, він стане виконуючим обов'язки голови Президента. Формуємо уряд і вперед. Так, формує уряд національного порятунку, бо вже час це робити, і це може врятувати країну. З Зеленським країни нема майбутнього. Все. І це треба з'ясувати. Україні потрібен хтось як Турчинов в 2014 році. 100%. І це людина, яка буде переходний період, але з цією людиною ми зможемо вистояти і перемогти. З Зеленським, його корупціонерами і оце тупотіннями ножок перемоги не буде. Як і Україна не буде мати перспектив. Я думаю, що от на цьому треба ставити крапку, і хай наші глядачі думають про перспективи країни. Бо ми дали вам багато інформації. Далі робіть висновки. Україна не Росія. Україна може вистояти. Україна може здолати нашого ворога. Але коли на чолі Львів стоїть баран, навіть корупційний баран, це зробити неможливо. Вікторе, дякую тобі за сьогоднішнє спілкування, дякую тобі за сьогоднішнє знаходження в ефірі, відповіді на запитання. Тримаємося і, як завжди, побачимося у наступну п'ятницю. Па-па. Друзі, дякую вам, що дивилися сьогодні мене, дякую, що були з нами, дякую, що дивилися цей ефір. А окрема подяка, що були активні і не пасивні. Пасивних у нас вистачає. Вся Росія, до речі, пасивна. Не будьте як росіяни, не будьте як представники Офісу президента.
Нам пасивних забагато, нам активні потрібні, якими країну можна відбудувати і з якими здолати ворога можна. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео, це все важливо. Але найголовніше пам'ятайте, треба допомагати ЗСУ. Донатити на ЗСУ, приєднуватись до ЗСУ і підтримувати ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Росіяни не здолали Україну тільки тому, що у нас є ЗСУ і тому, що ЗСУ керував Залужний. Нагадую вам про це. Тому гуртуємо всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. І все буде Україна. Дякую вам. Па-па.